Миротворча місія має контролювати всю територію ОРДЛО, зокрема й українсько-російський кордон. На цьому сьогодні вкотре наголосила Україна під час чергового засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Нагадаю, напередодні Путін заявив, Росія начебто не проти миротворців, але лише на лінії розмежування. Україна такий варіант вважає неприйнятним, наголошує речниця представника України в тристоронній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Українська сторона, починаючи від 2015 року, послідовно відстоює введення миротворчої місії на всій території ОРДЛО, долучно з українсько-російським кордоном. На засіданні йшлося про те, що, за даними ОБСЄ, під час останнього шкільного перемир'я зафіксовано найменшу кількість обстрілів від 2015 року. Число нарушень режиму прекращення вогню, це синя лінія, уменшилось на 67%, а число срывов, это красная, желтая линия, на 74%. Мы боремся, я повторяю, вот за бессрочное прекращение огня. Это нельзя забывать.